Україна будує нову судову систему. Першою створюється найвища інстанція – Верховний суд. Наступною буде оновлена апеляційна інстанція. Всі судді пройдуть обов'язкове оцінювання. Ті, хто не відповідатиме критеріям компетентності, професійної етики та доброчесності, будуть звільнені. Обраний принцип реформування згори донизу забезпечить максимально швидкі практичні результати та захист твоїх прав у перехідний період. Дізнатися більше можна на сторінці «Судова реформа» у Facebook. Новий суд. Захист, а не тиск.